Астрологічний прогноз на 3 листопада. Овен. День сприятливий для спілкування і любові. Романтичний настрій та очікування змін допоможе вирішити важливі питання з діловими партнерами. Незважаючи на неприємності попередніх днів, ви будете відчувати себе непогано. Тілець. Щоденні клопоти будуть поєднуватися з романтичним настроєм і очікуванням змін. Відносини з друзями або родичами не відрізнятимуться простотою. Але якщо ви будете стримувати себе, нічого серйозного не станеться. Близнюки. Саме сьогодні, як стверджують планети, можливий початок нових романтичних відносин або приємне продовження старих. Повсякденна метушня ускладнить відносини з родичами або друзями. Проте ваша комунікабельність допоможе залагодити всі непорозуміння. Велика ймовірність зустрічі з давньою симпатією, яку ви давно не бачили. Рак. Звичні клопоти будуть поєднуватися з романтичним настроєм і очікуванням змін. Ви зможете з успіхом завершити всі справи, так як хвиля натхнення сприятиме цьому. Велика ймовірність зустрічі з друзями, яких давно не бачили. Лев. Романтичний настрій і очікування свята допоможуть вирішити важливі питання в особистому житті. Близька людина надасть вам неоцінену послугу, і ви ще раз переконаєтеся в її відданості вам. Спілкування з протилежною статтю буде успішним. Діва. Сприятливий день для планування. Домашні клопоти будуть поєднуватися з романтичним настроєм і очікуванням змін. Ви зможете вирішити важливі питання з діловими партнерами. Це великий плюс вам і вашим здібностям. Велика ймовірність зустрічі з старим другом. Терези. Сприятливий день. Можливість рішення в цей день будь-яких проблем надзвичайно висока. Проте в кінці року краще не затівати нові проекти, а тільки їх планувати. Найбільш успішною буде різного роду колективна діяльність. Жінки Терези будуть в центрі загальної уваги і з неймовірною легкістю зможуть отримати те, що раніше здавалося недоступним. Скорпіон. Емоційний підйом буде характерний для сьогоднішнього дня. Навіть якщо виникне критична ситуація, розберіться, ви зможете впоратися з багатьма проблемами. А поки перенесіть виконання задуманого на найближче майбутнє. Стрілець. Гарний настрій створить сприятливі передумови для початку нових романтичних відносин або для приємного продовження старих. Постарайтеся в цей день утриматися від усього, що може завдати шкоди організму, особливо від спиртних напоїв. Козиріг. Скоріш за все, сьогодні на вас чекає зустріч зі старим другом. Спілкування з протилежною статтю подіє на вас благотворно. Не виключено, що у вас з'явиться впливовий покровитель. Успіх в наступному році ви досягнете саме з його допомогою. Водолій. Життєвий потенціал має тенденцію до зниження. Вірогідні сумніви і тривога за майбутнє. У чоловіків-водоліїв, зайнятих в сфері бізнесу, можливі втома, депресія. Зірки рекомендують знайти союзників або розумно перегрупувати сили, щоб закінчити до настання нового року розпочату справу. Риби. День символізує радість буття, любов і взаєморозуміння. Нестабільний психоемоційний стан може на якийсь час зникнути. Найбільш складні питання врегулюються. Сприятливі поїздки, творчі зустрічі, контакти на всіх рівнях. До вас повернеться відчуття спокою і радості. Це був астрологічний прогноз на 3 листопада.